25 жовтня в актовій залі Самбірської райдержадміністрації відбулось урочисте свято з нагоди підведення підсумків спортивного сезону 2013 року на Самбірщині. Переможців районних і обласних змагань прийшли і приїхали привітати чимало поважних гостей. Про роботу, проведену в цьому році районною федерацією футболу та фізкультурно-спортивним товариством «Колос», присутнім доповів голова цієї організації Руслан Хомен. Із вагомими досягненнями спортсменів привітали голова Самбірської районної державної адміністрації Іван Білак, керуючий справами Самбірської районної ради Михайло Павлючик, активний прихильник спорту Ігор Максимів. Голова Львівського спортивного центру «Спорт для всіх» Вадим Климович відзначив, що Самбірський район – один із найкращих в області, де дбають про спортивний розвиток молодого покоління. Від управління молоді і спорту обласної адміністрації вручив грамоти самбірчанам, які сприяють розвитку фізкультури і спорту в районі. Зокрема, відзначили Івана Пікулицького, Михайла Павлючика, Руслана Хомена, директора дитячо-юнацької спортивної школи Михайла Цимбрилу та інших. Привітав районних спортсменів голова футбольної асоціації міста Самбора Петро Машуманський. Відзначили, що ведеться активна співпраця між містом і районом. В склад місцевої команди, що представляє Самбірщину на обласних змаганнях, входять футболісти із міста і з району. Від Самбірської райадміністрації, районної ради та спортивного товариства грамоти отримали всі ті, хто активно підтримує спорт на Самбірщині. А це першочергово голови сільських рад, які дбають про транспорт, надають необхідну підтримку та інформацію, допомагають в проведенні футбольних зустрічей. Це також окремі районні депутати, директори шкіл, вчителі фізичного виховання, керівники спортивних клубів, місцеві журналісти, футбольні арбітри. До слова запросили ветерана спорту, представника обласної асоціації футболу, члена Національної спілки письменників, заслуженого журналіста України Івана Сало. Із його уст лунало теж багато приємних слів на адресу спортовців Самбірщини. А ще неодноразово зазначав поважний гість, що подібне свято перше, на якому йому доводилось бувати в межах області. Згадав Іван Сало в своєму виступі славних вихідців нашого краю, відзначив, що хоче бачити книгу про розвиток спорту і, зокрема, футболу на Самбірщині. Окремо висловив подяку активному громадському спортивному діячеві Омеляну Леськіву, який надав інформацію для книги, що незабаром вийде друком про розвиток футболу на Львівщині. Від обласної асоціації футболу спортивні активісти були нагороджені почесними дипломами. Особливо урочистою, святковою та піднесеною була частина зустрічі спортовців, коли стали нагороджувати переможців футбольних змагань. Адже зал був вщент заповнений представниками футбольних команд. Першими нагороджували юних футболісток. За ініціативи тренера Петра Галушки створено жіночу футбольну команду, яку сформували студентки Самбірського педагогічного коледжу. Наші юні футболістки стали бронзовими призерами області, тож під гучні оплески юнаків отримали свої нагороди. Відзначили і тренера за популяризацію жіночого футболу. Згодом до нагородження запросили наймолодших футболістів з дитячо-юнацької спортивної ліги. Бронзовими призерами тут є відділ спортивної школи «Дністер» місто Рудки. Друге місце у спортсменів дитячо-юнацької спортивної школи тренер Михайло Цимбрило. Перше місце посіла міська дитячо-юнацька спортивна школа «Дністер». Серед юнацьких команд першої ліги третю сходинку посіли футболісти з села Підгайчики. Друге місце – команда з Бабино, а перше – Чайковичі. У вищій лізі серед юнацьких команд на третьому місці «Промінь» село Волібернецька, друге місце – «Дністер» село Ралівка. Вже багаторічними переможцями юнацької ліги є команда «Зоря» село Хлопчиці. Нагородження дорослих команд з футболу почали з другої ліги. Тут третє місце у футболістів з Максимович, друге – Купновичі, перше – команда Біскович. У першій дорослій лізі бронзовими призерами є команда з міста Рудки, друге місце – село Підгайчики, перше – село Верхівці. У вищій лізі серед дорослих команд третя сходинка у футболістів з Долобова. Срібні призери – команда з Воютич. Найсильнішою є футбольна команда «Ватра» із села Луки. Приємно відзначити, що під час нагородження свої команди виходили підтримати голови сільських рад, місцеві депутати, підприємці. Тож футбол на Самбірщині розвивається завдяки спортивним активістам, підтримці місцевої влади. А отже, підростає нове покоління, що любить спорт
і формуватиме молоду здорову націю.